Ефективна комплексна реабілітація бійців, які брали участь у збройних конфліктах, можлива лише у потужних спеціалізованих медичних закладах, вважають фахівці. Такий єдиний у своєму роді відкрито цьогоріч у Кривому Розі. Сьогодні до пацієнтів і медперсоналу центру медичної реабілітації завітав міський голова. Юрій Вілкул розповів, що на наступний рік з міського бюджету для потреб центру буде виділено 16 мільйонів гривень. Сьогодні ж місту вдалося вирішити проблему перевезення пацієнтів. Мер передав медикам ключі від нового автомобіля швидкої допомоги на 8 місць. Автівка зможе перевозити пацієнтів в інші заклади. В радонову лікарню приписувати будуть для реабілітації радон. І щоб можна було на МРТ, комп'ютерний томограф повезти. В басейн у нас є в 10-й спортивній школі, буде ще автомобіль для оказання от цих всіх услуг. Пацієнти, що наразі проходять тут реабілітацію, кажуть, умовами, створеними у центрі, задоволені. Я приймаю процедуру фізіотерапії магнітної і... Мені машина поможе привезти і відвезти на радонову ванну. Цей центр може бути показательним в області, в країні. Для інших прикладом, як треба будувати, який тут персонал, яке тут уваження до людей, яка тут чистота. Незабаром до міста повертається наш земляк з батальйону «Кривбас» Олександр Лазаренко. Він 3 роки був у полоні. Мер дав доручення медикам обстежити бійця і надати необхідну медичну допомогу у центрі. От зараз, бачите, ребят там міняли, з плена прийшли один криворожанин. Ну, він ще в город не приїхав, коли приїде. Ми, звісно, його сюди візьмемо. Мер ознайомився з роботою центру, побував у тренажерних залах, побажав пацієнтам якнайшвидше відновити здоров'я та сили. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.